38 завдань, 3 години на їхнє виконання. Сьогодні учасники ЗНО складали тестування з фізики. Фізику обирають в основному хто? Ті, хто будуть поступати на технічні спеціальності. Діти йдуть вже осознанно, хоча, на жаль, цей предмет не користується попитом. Від самого ранку у місті відкрились 3 пункти тестування з фізики. В одному з них, що розмістився в Державному університеті економіки і технологій, зареєструвалось майже 200 осіб. Явка склала 80%. Я вважаю, це дуже відповідальний етап життя кожного випускника, тому що іменно ЗНО определяє, куди ти зможеш поступити, от, і в дальнейшому зв'язати з цим свою життя. Я здала вже український, без літератури, математику і історію України. І зараз прийшла на фізику. Він мені необхідний для поступлення, ну там між історією і фізикою так вийшло, що краще здам, то і подам в університет. Рассчитано на середній бал, який мені, в принципі, необхідний для поступлення. Ну, тобто мені буде його достатньо, там, ну, 170, думаю, буде. Планую в Харківський національний університет радіоелектроніки поступати. Там, на комп'ютерну інженерію. Ну, в принципі, сподіваюся, що поступлю. Як і в попередніх роках, цю надію можуть відкинути ті, хто порушує правила ЗНО, кажуть освітяни. Є навушники, є телефони в карманах, хтось каже забув, хтось навмисно поклав, сподівався, що, як то кажуть, пронесе, а воно, на жаль, вилучали. Цим вони втрачають свій шанс по цьому році поступати, здавати документи до вищих навчальних закладів. На 15-ту годину у місті вже підбито підсумки екзаменаційного дня. І спецфізики склали понад 500 осіб. Пройшло спокійно, вилучень не було, порушень процедури теж не було зафіксовано ні з боку працівників, ні з боку учасників. Тому ЗНО пройшло злагоджено, спокійно і бажаємо успіхів учасників, щоб отримали гарні результати. Сесія ЗНО завершується. 10 червня відбудеться тестування з біології, а наступного вівторка останній предмет – географія. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.